хлористий вініл, нітрил, акрилова кислота, формальдегід, фенол, капролактам. Усі ці токсичні речовини можуть міститися в ялинкових прикрасах. Екологічні іграшки з дерева, ниток, тканини, паперу чи навіть трави можна легко виготовити своїми руками у стилі хендмейд. Вироби з органічних матеріалів додадуть особливого затишку вашій оселі. І пам'ятайте, екологічним варіантом будуть ялинки, зроблені своїми руками. Щасливого Різдва! Будьте еко!